З Олею вирішили поговорити. Власне, про всі факапи на сьогоднішній день. Щоб ти собі не дозволяв, тебе зафачать. Скільки років в своєму житті я з цього переживала? Скільки взагалі я з усього парилася? Це був найстрашніший факап в моєму житті. Найстрашніший? Найстрашніший. доброго вечора! Для вас співає Оля Полякова. А <працювала, Працювала у шторі. Ні, не у шторі. Зі шторою в трусах. Зі шторою в трусах. Короче, стидоба! Але урок. Але урок. Якщо чесно, зараз навіть це не можу пережити. Мені, мабуть, що до війни було б соромно цим поділитися. Бо ну як так? Ну як так? Маша Єфросініна не може бути в дупі. Я стою на сцені, Оля. Все, що в мене може рухатися, це білки очей. Як звідси вийти? Я роблю отак, от серветками отако були. Вихожу, факап страшний. люди... Це... поговориш про факапи, вони, відбувають. вони відбуваються. Дорослі дівчатка! Та-да-та-да-там. Дорослі дівчатка! І -і! Всім привіт! Це дорослі дівчатка з дбілісі. Я тут, знаєте, лі, знаєте лі, подумала, так. що якщо я не приїду в Тбілісі, де Оля бере участь в станціях зірками грузинських, то дорослі дівчатка можуть і не трапитися. І от ми з моєю подругою, вона ж моя директорка, продюсерка, моя все з Олею Балабан. Психотерапевт. Ота! Совість. Твоя совість. Вона абсолютно моя совість. Вона моя репутація, вона моє все. Сіла і приїхала до тебе в Тбілісі. Ти зі своїм е, Тьомою, який з тобою. А хто тобі Тьома? Тьома моя няня. Так сказала моя Аліса. А він зараз посміхається. Тобі подобається, що ти няня Тьома? Ні? А ким би ти хотів бути? Її ким? Коро... Він, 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 він директором мрі... він він, він, він мріє бути моїм богом Ну так просто нехай називайте бог тьома все це нам тут організував все. Тьома ну чого я кажу няня тому що він take care about me. Oh, really? Really. oh, my God. Він моє все він мій директор, він мій менеджер, він моя найкраща подружка, він моя няня, він мій папа, він моя мама. Е він просто він... хоче, щоб ти його директором вважала і все. Він мій директор, коли ми писали. Е Програми ми робили сторіс, заспівали пісень. І я от вночі сиділа і читала коменти в директ. І знов все не так, на що ви це робите? Нащо ви це робите? Ми вчора з Олею обговорювали, що на сьогоднішній день що б ти собі не дозволяв, що б ти не робив, як би ти а, не виглядав і ну, тебе взагад... зафачать. Ти завжди будеш неправий, скільки років в своєму житті я з цього переживала, скільки взагалі я з усього парилася. А от зараз війна показала мені, що треба робити щось, щоб ти був, в принципі, в нормальних відносинах зі своїм сумлінням. Ну тобто, якщо ти собі кажеш, що так, ти тут допустив помилку, нафакапив і несе за це відповідальність. Це твоя відповідальність. Ні, це тут пішли всі в дуб, бо ти правий. І ось власне це мені зараз допомагає бути в здоровому глузі, як мені здається. Тому ми з Олею вирішили поговорити. Власне, про всі факапи, те, що на сьогоднішній день ви можливо вважаєте там помилками, ми вважаємо, що це абсолютно було нормально. Є в нас історії, які, за які нам соромно, які ми вважаємо помилками. Дорослі дівчатка! Факап, це така невдача, за яку тобі аж все всередині вжимається. Тобі соромно, але якісь твої дії, які... Тобі здавалися помилкою, наприклад, привели до якихось крутих змін, або якісь висловлювання, за які тобі досі соромно. Ну, тобто, ті невдачі, з якими вам доводиться жити, кожна людина нормальна людина, іноді дає в штангу, іноді виходить і умнічає, коли в неї там петрушка в зубах. — Це моє улюблене, або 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 причепилася за, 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 за підошву за підошву туалетну. Бума або коли прикладка. Ти... Це моє улюблене. Може ви, не випа не випадала прокладка? Ні, в мене була не було дуже класна історія, коли була дуже крута вечірка. Просто всі були на такому тяжкому люксі. Жінки всі, ну це ще було давно, давно до війни. Може, я не знаю, може, років 10 чи 15. Я виходжу з туалету, на мені якесь супер дороге плаття. В мене зачіска, в мене мейкап. І я виходжу з туалету. і Я бачу люди на мене, всі дивляться. І я думаю, Боже, я офігезна зірка. Не дивляться всі просто отако очі. Я думаю, боже, це ж я так виглядаю. Я просто ву. І тут якийсь мужчина приходить і каже, вибачте, будь ласка. У вас там щось на нозі зачепилося. я опускаю голову, і просто в мене шок. Отакий шматок туалетного папіру зачепився, причепився мені до подошви. І я йду в цьому платі, і за, за мною просто десь пів метра туалетної молочиться... ну такі, такі. туалетної бумаги, розумієш? І вони дивляться на це все. Вони не на мене дивляться а на цю бумагу дома. Я пам'ятаю, що я так на одну таку ногу. Одною ногою зачепила його, там відірвала, і думаю, що я зараз прийду, а вона приліпилася на другу подошву. І я так стою, це... дригаю цією ногою. Ну це був дуже. Добре, покай... що тебе не потім сьогодні б тебе знімала, ти була б знов королевою Тікток. У мене була така історія, що я сходила до косметолога, вона мені сказала: я тобі зроблю сьогодні експериментальну маску. Е, в неї є один дуже е, дивний момент. Я її тобі буду потім змивати, змивати, але я не бачу, чи змила я тобі її чи ні, бо вона може через час проявитися якось. Я звичайно про це забула, бо вона мені її змила. Я в дзеркало подивилася. Я боже, як жопа рібенка, красива, налівна, прекрасна. І я поїхала собі на зустріч. Ще я подумала, що я зараз так свіжесенько виглядаю. А в мене зустріч, яка стосується там моєї роботи, тобто я їхала говорити про гроші. А, навіть тобі більше скажу, я їхала себе продавати. Ну, тобто, від того, як я б себе повела на цій зустрічі, залежав ну, секундочку, мій рекламний гонорар. І я пам'ятаю, що я така вся, думаю, що я афігеть, яка красива, сиділа. І приїхав такий чувак, він такий завжди неприємний. Ну, такі, Така людина, яка так принизливо до тебе ставилася. Типу, ну, спочатку, типу, ну продайте себе, ну давайте, давайте, давайте презентуйте себе, Марія. І я, ну. І я послухайте, я така-така-така. Послухайте ви. Не, тепер послухайте мене. та-та-та. І бачу, що він такий. Добре. Угу. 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 -та. Звичайно, скажете, я думаю, яка королева убеждень. Просто от так вот я його. От так, вот так, вот так, гордою. Що так, було вот так, з, вот так. Шо з лицем було? Хуже. Он сказав. Ви не хочете піти у вбиральню? <рес> я сказала: а що таке? Сказала: я потерла ніс і, і на носі в мене така, знаєш, зелена шку... така шкурка. Дуже така Плівочка зелена. Я така. Дуже хочу. Я заходжу в вбиральню, а я вся сука, як з людей ікс. От такою, знаєш. Порепанка з зеленою ж такою плівкою на обличчі, ніби на мене харканув вірблюд 100 років тому, а зараз воно все зашмаркло і засохло. І я така в, в люксовому ресторані, тобто я стою, промотую всю розумову, як я себе поводила. Ну, Я поводила себе, ну, ніби я Джей Лоб. Потім я. Думаю, що я йшла через всю ресторацію, всі офіціанти мен... ти така. Йшла воно не змивалося. Я стою у вбиранні і думаю, як звідси вийти. Я дзвоню косметолог, і кажу, що робити? Вона по три. Я давай терти паперовими серветками. Воно не витирається, а просто я червоні, а воно не витирається, вона отак впилиться. Я кажу: алло, що робити з цією маскою? Вона сказала, ну вона експериментальна. Дай зараз я інструкцію почитаю. Вона читає інструкцію і там каже: Не виходити. Цілий тиждень з, з квартири ні. Вона каже, що там є протидійна якась сиворотка, яку вона не зробила, Круто! <вона не> — <кругу> <кругу> і вона каже: Тобі треба зараз до мене їхати, бо якщо я тебе не полию цією сивороткою ти будеш схожа на цю перебану жабенюку чи довго, бо воно так. просто влилося в шкіру. І? Ну що, я пишу йому смс, -а, я до вас не вийду. Я роблю отак серветками отако були. Виходжу, сідаю в метро. В автомоб... ага. метро. Я, до речі, випендрювалася не дарма, і в мене вже був водій. Та водій. ти що? Нормально все. Так. І оце вона мене сивороткою. Але я тобі чесно скажу, що контракта я тоді не отримала. Це був факап. Оце був мій факапчик такий. Ще від чого я потерпаю страшенно, ви мене вибачте, будь ласка, всі люди, з якими я так поступила, ну, як сказати, з якими. Не те, що я так поступила в діяла. Коротше, я забуваю імена. Це нормальна Ні, тема. Ні, це не нормально. Привіт! Я Віктор. Привіт, Вадік. Ну, от в мене примірно так. Ну, от тільки людина мені представилася, і я така. А це треба в собі тренувати. Як? Я просто Але плутаю це... імена. Як плутаю. Це... Але як це робити в Грузії, я зовсім не розумію. Ну, та, ну, тут, ну Тому що, що... інші от, трохи от, імена. От, от, от як запам'ятати ім'я? Ні. От... Ну, це нормально, а як Таню там Наташею назвати? Ну, от як? Це нормальна я людина? Що це таке? Я себе вмовляю тим, що в мене, можливо, багато людей щодня, знаєш, можливо, контактів багато. Але ж це не нормально. Хто ти... забуває імена? То, Будь то, ласка, підтримайте то, мене, то напишіть ти, в коментах. А ти, ти не думаєш, що це там вік, деменція, ні? Ой, в мене такий самий вік, і така сама деменція, і така сама проблема. Ти хочеш сказати, що ти пам'ятаєш всі імена? Ну, звісно, що ні. Я теж нічого не цього не пам'ятаю. Ну, це жах. Це людей так ображає. Ну, я ж така ну, комунікабельна людина, і я можу там ну, так, ну, Не знаю, людина, не знаю, там, Анна, а я. Ну послухайте, Алочка. І вона так: Аня. І ти так. Чому? І, і, все, і все, що ти хотіла сказати, все, що ти хотіла, там, тіпа, Алла, ти така. Вибачте, будь ласка, я шмя, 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 живі, і ти вже. Все, ти і залишив ну, коротше. Я ну, так тому, страждаю від того, що треба, я взагалі. Тобі треба людину, позад собою. <рес> яка Тада? буде ходити за мною. Ну да, людина, яка я... в мене є, вона взагалі. Оля, скажи в фамілію Джигарханян. Джигарханян. Джигахарнян просто він в неї. Там все, там тупа міма. Дорослі дівчатка. Ми хочемо знову пограти. Моя Оля буде нам ставити питання, вона буде давати нам ситуацію, а ми будемо казати, вважаємо ми це за факап чи не вважаємо. У розмові з коханим випадково назвала його іншим ім'ям. Це факап. Це факап. Ну, я іноді Тимура називаю Сашком, це ім'я мого сина, і я, звичайно, тут я ржу. Ну, <різь> окрім Сашка, якщо що, то ні. Мене оточують тільки чоловіки. І в принципі я можу там сказати на, на Вадика або Міша, ну, або кажу, Артем, ну, але, але я, якщо... Артем Сашко прокатять. Не але, Міша якщо... і не Артем. Альберт, який факап. Факап. Так само, як і ви, чоловіки, якщо ви називаєте нас іменами, не нашими. А я не Лена. Охрана, атмєна. Він вночі назвав мене Лена. Лена, а я не Лена. Ви <рег> І розумієте, що це чує людина, яка до цього причетне. Це її факап. Цієї людини. Чому? Ні, неприємна ситуація, ну, яка або сталася. Ні. Ні. А! от так. Я думала, що це ситуація, ні, ні, ні. яка Якщо ти про когось, людина що? винувата. Пліткуєш. А, це по-іншому. Якщо ти пліткуєш про когось і розповідаєш там різні... Факап страшний. А ця людина чує: це факап! Я не хочу в такій ситуації бути. Факап страшний. Факап! а навіть коли ти поговорив, а людина ця увійшла в приміщення, в тебе так дупа жим. А коли вона зайшла хвилину тому чи п'ять хвилин тому, це факап. Це факап. Ой, я можеш ще розказати, якщо ти не поклав слухавку, слухавка! Слухавка! В тебе було? Давай! Ні, ну в мене було. Розкажи. У мене подруга розлучилася днями. Подруга. Це та, Вона живе за кордоном, як і багатьох жінок чоловіки випхали за кордон, бо ти з дітьми. Дай мені зараз типу, займатися чоловічими справами, бо війна, а ти е... угу. бережи безпеку дітей. Угу. І вона береже безпеку дітей за кордоном, це ж на себе це тягне. Вони з ним. Поговорили, тобто вона була остання, кому він дзвонив ще й по Ватсапу. Чому я кажу, що по Ватсапу там же є і відео дзвінки? І WhatsApp, він іноді глючить, і вона каже: Я вночі прокидаюся від того, що він мені знов дзвонить. Я ж така зла. Я не люблю, коли мені мені дзвонять в 2-3 вночі. Він телефонує так настирливо, настирливо, настирливо. Я, типу. Вчманьк! Відкриваю цей WhatsApp і бачу на екрані його волосату сраку, яка рухається під час сексу. Просто рухається. Якоюсь... Він сракою Нажав Нажав на телефон, натиснув на відеодзвінок, поки Йо трахався пересе. з іншою тюку. Це Фу. страшний. І вона завжди... подала на розлучення чувак. Це факап. Це сука, факап, такий. Ти припустив, але я думаю, що ти це вже усвідомив. І ти знаєш? Я, я ніколи не попадала в таку ситуацію. Та, дякувати це, Богу. Але в мене були історії, коли я не клала слухавку або дзвонила комусь несподівану, раптово нажавши. Угу. І було таке, що ну, не, не було такої якоїсь страшної ситуації. Але я розумію, Шо? що колись в мене була історія, коли я поговорила зі своєю подружкою, не поклала трубку і, і в розмові зі своєю мамою почала її обсирати. Подружку, просто подруга? Так, трохи так. Так, і потім, коли я побачила, що вона вже на цій. Що вона, ну, я, я, просто, я зараз всі приложення закриваю. Після кожного дзвінка тако все закриваю к чорту, щоб навіть не було такої ситуації. Бо це, блін, це дуже соромно, це дуже. дуже. Випадково відправила в робочий телеграм час своє еротичне фото, плюс текст, який адресувала чоловіком. У мене таке було. у мене це була факап. така історія. Те. Ну як факап! Дивлячись яке фото. Я чоловіку своєму надсилаю дуже красиві фото, але голенькі, порнографічні я фоточки. Я надіслала в робочий чат, але там одні дівчата, і всі дівчата мені одразу написали в чаті. і Мої підлеглі вони сказали, це мабуть не нам. Я сказала, так це не вам. Але я подумала, скільки вони скринів зробили з моїми січками. В мене в моєму робочому чаті дуже багато людей, там дуже багато чоловіків. І я теж відправила якусь херню не туди я це відправляла. Чому це було фото? І це Артем... херня. Якусь херню я тобі туди Ну, Тобто, відправила. фото чи якесь? Була... Ні, це було фото, і воно зовсім було не для. Ну, Але Артем мені сказав, це не я, це чат. Тобто Я Артему його відсилала. Щось, Якийсь там прикол був зв'язаний. Ну, Коротше, я в робочий чат відправила те, що от в офісі це точно не повинні були знати і бачити. Ваші діти випадково знаходять коробку з дидитячими іграшками та запитують, у вас, що це. Блін, яка фігня була крута, я зараз розкажу історію. Значить, я була на комусь жіночому форумі, на цих форумах дарують подарунки і мені подарували, я тобі розказувала такий апаратик, який робить куні. Він називається не вібратор, а. Вакуумайзер. А, вакуумайзер, вакуумайзер. Так. Це така, така штучка з такою присосочкою, і вона таку робить. Ми всі так... знаємо, вже такі вакуумайзер. Да, вакуумайзер. І ось я принесла цей вакумайзер. Я навіть і не бачила, що його. А я навіть його не бачила, і до цього я не знала, що то. І, е, е, значить, я цей пакет десь кинула, і Аліска моя. Їй було рові ручків. Я не знаю, може вісім, може сім. Вона побачила той пакетик, почала там ритися і цей вакуумайзер, нажимає, він починає вібривати і робити так. Угу. І вона стоїть і собі масажує лице. І вона стоїть і масажує. Вона лице. ж так присосує. Так, трохи. Так, так, так. Всмоктує, смоктує як шкіру. І, і самий прикол був в тому, що до мене хтось прийшов. І я стою з цією людиною, розмовляю на порозі, і стоїть моя дитина в колготках така і в масажує собі щічку. І я повертаюся і кажу. Аліса! Дай сюди! Мама, мама, що це такое! Я кажу: ти, ну, ти правильно його, його використала і собі до лиця. Я зрозуміла, що то. Я просто якось хотіла. Забрати а. в дитини блін вібратор з ру. І від, від От, розумієш, вакумайзер, що хрен розбере, що це. А в, не, в нас, скажімо так, дуже зрозумілі іграшки з Тимуром, так. А, ну, зрозумілі, відчутні, і там так. не прогадаєш. Так. Але вони, типу, лежать в тумбочці. Ми ну, там, накупили е, в свій час багато років тому, і в тумбочку якось поклали. Тимур мені каже, там в якийсь момент, там, в момент А де ні. Він відкриває ту тумбочку. Впевне. Момент і каже, Маша, подивися. Я заглядаю, вони всі вимиті, покладені на полотках і стидливенько так зверху полотенечком прикрити. Наша помощниця по дому так підготовила нас. В мене не могла на неї очі дивитися. В мене такі штуки лежать у сейфі. Тому е, ми не сейфі. Кор... Ти коли підходиш там кот, вела, ти збуджена, ти йдеш в сейф. Тому водиш, ми Тому кот... ми не користуємося, і во і в мене там навіть один, один фалоімітатор потік, тому що в них є. Наше психорейки. ні, в них є срок год, годності. І цей сілікон, який був, він там від часу просто я відкриваю, а, наша... а в мене така лужиця і дві батарейки. Він розтікся. Срака, ти знаєш, кстати, а, до речі, про сраку. Давай. про сраку. Ти знаєш, чому срака не, не у людей не отак, а отак. Ти що показуєш зараз? Ну, от ну, ця половинки. Да. Ну, не ну, тобто, поперек, о, а вздовж. А не поперек. Чому? Вибач, я ніколи на це не замислювалася. А я знаю. Тому що коли людина біжить по ступенькам, щоб вона не хлопала. <клес> <клес> До речі, про сраку. Це був найстрашніший факап в моєму житті. Найстрашніший. Найстрашніший. Мені тоді було так соромно. Що я думала, я просто вмру. По-перше, це був перший мій такий скандал, публічний. По-друге, перший раз в житті в мене було таке. Це було страшне. Блін. Значить, о. був якийсь показ. Скільки років тому? Це було, мабуть, що 2008, може, 7 рік. Угу. Це було дуже давно. Я ще була красиво молода? Красива молода. І, і трошки товста. Та ніколи не була товста. Ну, то ти? ну ладно, це фото... так, так, я не здаю тему. Був якийсь показ. Угу. Я прийшла на цей показ, і оскільки в мене найдовші ноги, мені вибрали найкоротше плаття. І я в ньому, значить, вийшла. А перед цим ну, треба сказати, що я ж давно в темі. Я перед цим мекнула. <рес> Іду я в цьому плаці. А мене видно в рост чи ні? В зріст не видно, ні? Боже, як тобі бігає? А якщо ти... я тако буду, гарна, а так буде гарна, видно в зріст мене? Бачиш мене? Да. Да. І я, значить, мекнула, <гас> і я йду по цьому подію, і всі кричать. <гас> ну чи мені так здавалося, може, я сильно мекнула? Я не знаю. Я йду, і мені здається, і я підходжу до, до самого краю і всі хлопають, всі посміхаються. Я думаю, Боже, блін, я богиня!» я повертаюся жопою. І думаю, боже. Ну, До так преси, поки, що... там преса сидить. Там преса, отако, прям преса. Назад. І я думаю, боже, ну не можна таку, таку цін цінність, таку красу ховати. Не можу вже, просто не можу. І я роблю так і, і, і йду назад. І а? думаю, Боже, ну там же мої булочки, в мене там стрінги. Боже, мені здалося, що це прям ваші я таке зробила щось розумне. Таке щось провокаційне <розумне> і при цьому дуже дуже красиве. Естетичне. Естетичне. Естетичне, так. Все, що там? Пішла я додому, просипаюся я вранці, і мені вже дзвонять всі. Каже, ти це бачила? Ти -ти. Я кажу, що? Ну, себе, газета Блік. Вийшла. А це така була жовта Жовтяк газета, як яка виходила Але дуже і популярна. Дуже популярна, виходила кожен день і мені кажуть: так, Ти ну, на обкладинці. Я кажу: я на обкладинці блік. да. І я кажу своїй допомож помічниці, кажу: Іди, купляй 200 штук. Й твою мать! Ну що? Приносять мені газету. Як ти думаєш, що на газеті? Дупа. На... Моя срака. <клес> Просто на всю обкладинку, але найгірше не це. Я ж то думала, що в мене там все естетично. мої стрінги вилізли в мене з З того місця, де вони повинні, де вони повинні... бути. <клес> вилізли тако! Це просто! Пішли! Ми, звичайно, це фото знайшли! Це виглядало просто як! Моя срака з стрінгами, які вилізли з моєї дупи, було просто візде. Всі про це писали. Боже, який то був позор. Я тобі скажу. Виглядало це дуже нестетично, не от, отврат... просто. Це, це, ну Ми всі де... бачимо це фото. Все нормально. Воно зараз на екрані. Ми можемо довше його потримати, що ти прожила це. Я вже це давно пережила, але, але більше, більше я. я, а, я... Як, а як ти потім там, не знаю, виходила на вулицю. Там, приходила... Ну, слава Богу, що там було не моє лице. Люди ще не дуже гарно знали, як виглядали моє лице, а вже точно знали, як виглядали сарака, яка зажувала половину трусів. Навпаки, воно виплюнула, виплюнула труси. <гас> Боже, який жах. Ой. Так, це був жах. Це був просто жах. Чому тебе це навчило? Ти потім так вже не поводилася. Просто ну, Факапи це ж такі помилки, які я так, думала, що Це мене відучить пити, але ні. <гас> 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 ну Добре, ну, ти потім вже такі манси не робила, в камеру дупу засовувати. Я просто до того, що. Ну, ми ж вчимося mm -hmm. на наших помилках. Ну так, я мабуть, більше я перед камерою я більше не нахилялася. <рес> Капець. Ужас. Я, якщо чесно, зараз навіть це не можу пережити. <рес> <рес> Нащо на я це показала? <рес> Ви б цього ніколи. Не... Я коли почала це шукати в інтернеті, щоб вам показати це фото, його ніде не було. Але зараз ми його витащили і знову, блін, показали. Нащо то? Відведу тебе трохи від теми взагалі в інше русло. Пам'ятаю моє дитинство, ну як дитинство. Мені років 13 можливо так. було. Керч. Тобто я вже такий підліток, і я пам'ятаю мамин день народження і пам'ятаю вечір, коли мама лежить на дивані і виє. Так. О, Боже, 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 Що я наробила? Капець. Я навіть не перепитувала подробиці цієї історії, так. але це на мене справило таке враження, що я, от, можливо, свої факапи не так пам'ятаю, як той вечір. Так. Коротше, Радія... Радянський Союз, мамин день народження, мама керує вже відділенням банку. Велика начальниця. Ну, велика начальниця. Так. ті часи. Вкрай важливим було накрити поляну на свій народження, на роботі так, до всіх своїх да. там, підлеглих. Угу. І не просто поляну, як сьогодні, суші, заказали, Ні-ні, треба було все приготувати і торт спекти. Так, і мама моя вона вирішила всіх здивувати своїм фірмовим рецептом запеченої риби. Так. Фірмовість цього рецепту заключалася в тому, що сира риба чимось маринується, чимось присипається, ставиться в холодильник з вечора, зранку запікається і, типу, готова, красива. Але мамі й того було мало. Вона сказала: зранку я поїду з усією там, колбасою, сирами, всіма ділами. Але подзвоню бабушці, ну, своїй мамі, вона прийде запече цю рибу. І теплесенько, мені прямо отак загорнуто в газети, щоб вона тепло зберігала, привезе на роботу. Так, так було часто. Бабушка приходила до нас, ми поруч жили, вона щось готувала, щось зробила. Мама дійсно подзвонила бабушці. Бабушка прийшла, подивилася на той противінь і чомусь подумала, щоб що мама вже рибу готу... вже запекла. Вона готова, вона була така всім присипана. Бабушка бере оцей противень, чесно, за всю заматуває і привозить. Людям. Люди вилізували той противень. все з'їли. руками вилізували. Ввечері в нас вся родина сидить Бабушка, дедушка, дяді тіті. І мама каже сьогодні: Господи, мама, каже вона бабушці. Слухай, сьогодні риба зайшла. люди з'їдались, слюни текли. Ти щось додала, коли запікала? Щось такого, щось це. Чи, можливо, правильно ми зробили, що ти її теплесенькою привезла запеченою, одразу з духовки, Бабушка каже. Я нічого не запікала. <риклад> Вона стояла, ніби готова, я нічого не запікала. Він скаже, ні, ні. мамуль, ти чого? Ні. Я ж тобі ну, це, це замарінована свіжа риба. Ну я ж не могла рибою це всьому там, людей нагодувати. На, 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 на Бабушка, Людочка, я нічого не запікала. Я оце взяла з холодильника і привезла до твоїх людей. Я думала, що вона готова. І до моєї мами доходить, що вона там 50 людей. Нагодувала пожди, це була морська риба? Чи я не знаю? знаю. Я пам'ятаю, що свою маму я такою не бачу. Я думала, що в неї буде інсульт з інфарктом, що її розірве, вона вила. Я, що Я кажу? Вона вила. Ну тобто, моя мама ну, ну, зараз зараз трава. Ми всі знаємо прекрасно, що рибою. Отруєння рибою може бути смертельним. Це реально не смішно. Це сука, зараз не, ша, не жарт. Для моєї мами усвідомлення в 90-х роках, що вона могла одним протим з рибою вбити кілька десятків людей. Тобто, мама себе вже назвала вбивцею, мама себе вже назвала, ну, вже, вже вона хотіла здатися. Піти в міліцію сказати, ну, що вона хотіла перше здатися, що якщо зараз. Почнуть потрапляти до лікарні з отруєннями, зі смертями. Вона сиділа всю ніч, обдзвонювала людей. Всім каялась, як ви себе почуваєте. Я вас нагодувала. Моя мама пройшла через пекло, приниження себе. Приниж... Ну, не приниження, всі вижили, скажи. Всі вижили. Ну, Сашимі. Це ж Сашимі. Воно простоїло в Марінаді, е в холодильнику. Yeah, Вона була. Я бо... дуже прошу прощення. Подивися, з чим ти мені Ну, Ви тут були лічинки. А ми це п'ємо. В тині, а я так. Це було у цьому. чайнику, чайнику мені з Який нього не знали. помили і налили туди мені чай. Факап. Просто подивися, в що це. Поговориш про факапи, вони відбуваються. Вони відбуваються. Я попросила в термосі заварити нам чаю. Вони нам дали термос, але його перед цим не помили. А там чи миші насрали. А потім туди залізли комахи і там розмножувалися і відкладали там свої яйця. Бля, фак, я це їла. Ну, може, ти не встигла проковтнути? Я ковтнула. Я випила Ми... півчашки, саме кошмарне, що коли я пила цей чай, я такого на зубі вже смакувала. Я... Будемо вважати, що це білок. І все, що є в природі, можна їсти. А мені страшно. От про що б ми з тобою не говорили, бо воно відбувається. Так, відьми. Так, От це ну, що... мама моя, власне, боялася, що вона сира, ця риба може бути, знаєш. і що там може щось бути. Але ні, вона була холодна. Ну, справжнє сашимі. Сьогодні ми сиру ї, рибу їмо. Тільки в випадку, якщо ця риба була морська. То, звичайно, кирч. А, Не Тому що наш, якщо це. Наш, було, якби льодок. це була риба, річкова... Річна. Да, да, да. Ні, ні, ні. Дякувати Богу, ну це ж море. Там немає лічинок в тебе. А якщо вони в мене почнуть розмножуватися ні. прямо в животі, вони були в округу. Я буду співати, а в мене з рота будуть вилітати. Бабочки. О -о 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 -о! <пості> <по> ну все ні. добре, всі вижили. Є, так да. вижили, всі Я ж тобі кажу, в Сашимі, Ну господи, боже на маму мою так шкода було. Так шкода, вона досі згадує, Ну скільки вже 30 років пройшло, але ж риба була смачна. Всі, кому вона телефонувала, казали Людмила Павлівна, це було найсмачніше. Бо ми такого рецепту ніколи не їли. Це щось заморське. Мама казала: так, блять, заморське. Я розкажу ще одну класну історію. Мої друзі, сімейна пара, поїхали в Амстердам. Що роблять люди в Амстердамі? Гуляють, дивляться галереї, Ван Гог. Ні, вони ходять на лайф-шоу, де люди. Прямо в залі роблять свої діла і ходять в кафешопи. Для цього Амстердам. Ти просто не знала. Відучий раз, коли будеш їхати в Амстердам, позвони мені, я тобі дам путіводітель. Так от, в Амстердамі вони пішли у кафешоп. Знаєте, що це таке кафешоп? якщо не погугліть. і купили там веселих цукерочок. Кексики вони з'їли прямо там, а цукерочки привезли додому. А цукерочки красиві, єдинорожки. Жиліки вигляді... прекрасні єдинорожки, кольорові, жилеєчки конфетки. Ага. Красиві такі коробочки для конфеток. Вони це привезли і десь на стіл положили. Нашу? Ну що, ну що нашу? Просто положили десь в там. — квартирі? в квартирі, в якій живуть двоє діточок. І ось прийшов той день. Коли старша дочечка приходить до подружки моєї. А на що вони поклали, щоб пригостити кого? Дітей ні? Наш. вони десь сховали, а діти знайшли. Ти знаєш, що діти нешпорять? Ти нешпорила? Да, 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 я нешпорила візде взагалі. Пам'ятаєш історію, коли я прізіки знайшла в своїй матері да, да, графіні. Да, да. Тож я їх вишпонирала. Ви, ви нешпорила. Ця дівчина знаходить ці конфети. А вони такі смачненькі, що вона одну з'їла, можна подумати. вона з'їла штучок шість. І ще своїй сестричці маленькій предложили. Слава Богу, що маленька сестричка подивилася на діді на рожик і сказала: Не хочу це гімно. Слава Богу. Дівчинка приходить старшенька до мами своєї через годиночку і каже: Я вмираю. Від чого вона тільки ту дитину бідно не лічили? І від е, ботулізму і від чого тільки не лічили в реанімації? А що з нею було? Дуже... що з нею було? Вона наїлася веселих конфеток. В неї був передоз, Дитина чуть не здохла, розумієш? Охрінеть. Абсолютно, слава Богу, що. Повезли в больницю, промили там, промили все, на капельницю положили. А, лікарі, Зутра... Ні, а що вони могли зрозуміти? Вони ж не розуміють, думали, що це отравлення, чи може бутилізм, чи ще щось. Там, там такі світили чи цілу ночь А Батьки, батьки, батьки кафешопери, зрозуміли. Батьки посивіли, а зранку приходять, а дитина сидить і змітає все, що принесли з столу, і, розумієш? Вона прийшла в себе і почала просто хати. Жор почався. І почалася почалося хавка. І після цього вони тільки вже все зв'язали, і вже тільки коли вона вже була в нормальному стані і сказала про те, що вона їла ті конфетки, тільки вони зрозуміли, <піць> а коли, коли це все було, вона ж була в відключці. Вони навіть не могли спитати, що вона їла, та дитина перед цим. Люди, ховайте. Ховайте, привозите, ви привозите, ховайте, ховайте все дітей, ховайте. Дітей. Це яка точно. Жахлива, як страшно, гостей. Страшно, смішно, але як вони не розлучилися, я не знаю. Е, хто? Ці люди, бо я б вбила Вадіка, якби він таке зробив. Просто вбила б нафіг і закопала тобі... будкою в собаки. Тобто, це дружина не винувата була, а чоловік винуватий. Ну В мене був винуватий чоловік, бо він у мене винуватий у всьому. До речі, про винуватих чоловіків. Так. Готуйся! Це моя улюблена історія. А я навіть не знаю, в чому тут факап і чий, але історія кайфезна. В мене виступ. Я ж багато до війни подорожувала з виступами. В мене є історія там ти е, е, виступ, ти в себе одна, де я е, розказую історію свого життя, як підіймалася моя самооцінка. В мене є, до речі, майстер-клас, який називається Успіх в помилках, бо я власне вважаю, що факапи потрібні, помилки потрібні, це нас розвиває, це робить нас міцніше. Я взагалі вважаю, якщо ти довго не якихось помилок не робив, то Значить, ти <запи>... да, зупинився твій розвиток, як мінімум. Ну, тобто я багато подорожувала, багато виступів. Харків чудова така аудиторія, величезна аудиторія, купа людей, жінок, все таке в мене йде, як по маслу. Йде, знаєш, в мене той виступ. І в мене завжди наприкінці кожного виступу є сесія питання відповіді із зали. І вони питання потім сипляться, сипляться, і в мене є така фішка. Я кажу: ну добре, треба. Тобо вже організатори волоси на себе виривають, типу, треба закінчувати, бо вже все. Ні, ні, ні. Треба йти, а я не можу. І в мене є така фішка, я кажу, ну добре, в мене є така. Останнє питання, угу. питання, ну, блін, життя і смерті. Давайте. Ну, от останнє, щоб от просто от у кого таке, що от, якщо ви його мені не поставите, ви типу задарма прийшли. Так. І Шо? така. Другого ряду рука. Жінка дуже симпатична, встає. І я розумію, що в неї дійсно якесь дуже важливе питання. Вона так. встає, бере мікрофон, мікрофон і каже: Маша, трохи прологу. Я кажу: давайте. Ви знаєте, я квіток на ваш виступ отримала в подарунок. Я б його не купила. Я взагалі не дуже ходжу на мотиваційні майстер-класи. І в мене. Це йшло до того, щоб я не поїхала. В мене зранку щось трапилося вдома, якусь трубу прорвало. Я думаю, ні, зараз буду цим займатися, не піду. Потім все ж таки подружка подзвонила і сказала: Я тобі подарила, ти ж підеш на цей майстер. Я думаю, ну добре, піду, не підведу тебе. Потім я одягала сукню, вона щось порвалася там, застібка. Я думаю, ну це знак ну просто не йти, не хочу. Вийшла, ніби там підбори зламалися. Все йшло до того, щоб я ось сьогодні. Тут не була присутня. Але я думаю, ну ніфіга, я все-таки дійду. Ну, якщо мене так доля зупиняє, я не піддамся. Я сюди дійду. І я прийшла і я чесно послухала все, що ви говорили. А в мене так, знаєш, тьох, тьох. і, і, і глаз дригається. думаю, Зараз вона мені їх скаже, і що ти нам тут натринділа? Я так, і що за питання? Вона каже: в мене до вас питання. От скажіть, будь ласка. І що його воно робити, коли ти все ж таки доїхала, приїхала і усвідомила, що весь майстер-клас ти сидиш поруч з коханкою свого чоловіка. Добрий день. Наташа, Наташа ти потамнеш. Вітаю, Наташа. А ця тілка на. Так само, як ти, але з кам'яною пикою. Я стою на сцені Оля. І все, що я, все, що в мене може рухатися, це білки очей, бо я паралізована була, і я так очима. Всю залу передивляюся. А що ти не сказала? «Ну, Нарожче ви познайомилися, дівчатка. Оля, доросла дівчатка. Навіть тобі потрібна була зараз пауза, щоб до цього до А коли ти стоїш на сцені, все, що я хотіла, щоб сцена зараз стала м'якесенькою, отак розплавилася піді мною, і щоб я отак пішла під неї, аби не стояти там. Там була така, ну 1200 всі людей, мовчать, всі жінки. Всі жінки, а на майстер-класи ж ходять жінки, які хочуть розвиватися, в них є якась своя позиція. Ну, тобто, вони такі енергійні, самодостатні, вони ну, з характерами. Так. І кожна поставила себе сука на місці. Що цієї жінки, що Наташі. І там була така паралізуюча тиша. Чим кінчилось? Я пішла зі сцени. Я не змогла, я сказала, це дійсно було круте питання. Розбирайтеся, дівчата, і я пішла. Але ми сидимо з моєю Олею за кулісами, я кажу: в нас же ще є обов'язковий останній момент, я ще повинна виходити і фоткатися. Там є там, перші п'ять рядів, вони платять більшу суму за квитки. Я знаю, як було! Коли вийшли фотографуватися, одна стала з одної сторони, а друга з другої. Потім мені розказали, що коханка під мовчазні погляди, призрінні, пішла з зали, а жінка нормально залишилася, ми пофоткалися. Прекрасний Ну, косо. Скажи історія крута. І так. що воно його робити, якщо ти весь вечір сидиш з коханкою свого чоловіка? Здравсті Наташа. теж. Наташа. А, от мені цікаво, а вони знали, вона вона та знала, що та знала про неї. Та ні, ну судячи з обличчя, не знала. Так, ще одна історія. <клев> ще одна історія професійна. Да, да, давай. Професійна історія. <клев> коли ще в нашій країні не було шоу-бізнесу. Це коли таке було? Ну, це було до 2014 року. Та ну ти ж то ж. Ну, що шо, шо? шо? <клев> ну, Я... ти шов. З 99-го року були mm -hmm. беру інтерв'ю у зірок. Так, у зірок, а тепер спитай, скільки, а... скільки ці зірки заробляли, а? Скільки ці зірки заробляли на ринку не було. Ринку не було. Так. І Артисти продавали себе самі, тому що е, за менеджера платити це було дорого. Ну, гонорари були маленькі. Тобі платили тисячу, ну, може, півтори за концерт. І то ці концерти були раз в рік. Я поговорю про українських артистів. Українських, не російських, не міладзів. Гірше того і образливіше того, що був приїжджав Міладзе, йому платили двадцятку. А тобі платили бутерброд з кінокухні. Якщо тебе ще й кормили на кінокухні, то це ще добре. А взагалі тобі казали, що навіть не на кінокухні ти тебе кормили. Кінокухня це така столовка при. Павільйонах де операторів знімали. кормлять і всіх, і там Без разом разом зі всіма ну, людьми, які робили зйомку, кормили і наших артистів. Ну ми дозволяли це з собою робити, да. значить, mm -hmm. ми винуваті. Так, так от. І як звикла до цього, що ні з ким не треба ділитися, або якщо і треба ділитися, то не сильно і взагалі дуже жалко з кимось ділитися. Ну коли ринку немає, немає і відносин. Коли ти розумієш, що коли тебе обслуговує агенція, то там є купа людей, які повинні отримувати зарплату, і ти повинен платити частину свого гонорару для того, щоб утримувати цих людей. Тому що вони тобі роблять твій бізнес, вони роблять, щоб твій бізнес приносив більше. Так роблять корпорації. Чому кажуть, знаєш, що наймілкий клієнт каже: зробіть, будь ласка, скидочку і ще що можна. А крупний клієнт що говорить? Все заплачено, висилайте ще ага. рахунок. Ну, тому що хто багато заробляє, той багато і тратить, але він розуміє, на що він це робить. Це потім з нами сталося. Слава Богу. Але до цього це ще не було. І от я тільки-тільки почала співпрацювати з Тьомою, з моїм менеджером. Він там щось мені ми там якось їздили, щось там ці дві копійки якось заробляли. І тут ми вже підписали контракт з Мішою Ясинським із Secret Service. Ми підписали контракт, все, вже працюємо. Вони там потрошки починають робити нам концерти і все таке. І тут нам дзвонять Дзвонять, поки ще не звикли, що можна купити полякову тільки через секрет сервіс, тільки через Олю Кавтанюк. І більше ні через кого. І не можна позвонити Вадіку мому і сказати Вадік, ну зроби, Він зразу каже: Оля Кавтанюк і кладе трубку. А вже це неможливо зараз ну, зробити якось по іншому. А тоді дзвонять Тому і кажуть. У нас є концерт, у значить клуб в Одесі, клуб я це зразу помню багата місць да вони кажуть, приїжджайте до нас? Я не помню, чи я там співала, чи що я там робила. Мабуть, що співала. Я вже не пам'ятаю, що я ще могла О, робити. Анька, що ти могла ще робити? я ж могла вести. Я ще могла вести, але там я вже вроді співала. От хто в мене хліб забирав. Да забирала Ой, боже там того хліба. Через твій той кусок який, ну, знаєш, тоді. Ні, ну, Ви там якось, ще, може, заробляли ведучі. Без артиста можна провести весілля, а от без ведучого нікуди. розумієш? Продовжуйте. Та й ось це... і, е... дзвонять тьомі і тьомі кажуть: ой, ну, у нас там небагато грошей, ну, ми там все, ми хочемо ось це зробити. І Тьома мені дзвонить і каже, ну, продавай не скажемо цього, Міші. Ну ми ж дебіли, розумієш? І це факап не був факапом, якби це не вилізло в самій блін, тупій формі, в якій це можливо було. Це був не просто корпоратив, де ти на свадібки відспівав і все. Це був афішний <зас> концерт. Афішами заліпили всю Одесу. Афішами ми весь Фейсбук. А ми цього не знаємо. Ми собі там десь. І ось ми їдемо з цьому в Одесу, щось там до Міше Ясінському і Секрет сервісу, що ми кудись там поїхали по своїм ділам. Ось. І тут я ранці готуюся вже до концерту, відкриваю Фейсбук, і Міша в себе на сторінці пише. Поки Секрет сервіс займається всіми справами, і всіми всі справами, всіми е, контрактами, і всім е, артистки. Артистка виступає. Тобто, це було для Люди ніхто не зрозумів, нічого такого страшного. Артистка виступає в Одесі. Сьогодні приходьте і виставляє афішу. Це Цю... для тебе був, да? це був для мене фото. Тось він зробив афішу, зробив, що люди повинні прийти на концерт. Але він це зробив таким способом, особом, розумієш, поки я тут працюю, то на тебе працює цілий офіс, поки я плачу зарплату твоєму піарщику, твоєму СММщику, твоєму, твоїй е, е, секретарші, твоєму, всім твоїм працівникам, поки я це все оплачую, роблю, ти. Продала концерт обхований і не додумалася ще. Це просто приховати, бо ти придурочна, продала афішний концерт. Себі Ми так сіли з Тьомою, дивився друг на друга. Боже, як нам було сором. Він не подзвонив мені. Ні Оля, ні Міша. Він Краще подзвонив. більше не підняв цю тему. Він мені не сказав ні одного слова. Але після цього я більше ніколи не продавала в обход агентства свої концерти. Бо це був такий позор. Він так це красиво зробив, зрозумієш. Він виставив афішу, похвалив артистку, яка вона молодець. Якби він подзвонив тобі просто не кидав, ти б не кидала йому відповідь, що ти мені мало платиш, що я там копійки заробляю. Ви просто посралися, а тут він тебе поставив на місце отак тонко. Так. Оце, ну це було це було, а оскільки ми ж дружимо, ми ж не просто змішує співпрацю, ми дружимо. Така зрадонька. Така, ну, така мілка херня. Якби я 50 тисяч доларів взяла за концерт, то може ще було б якось, знаєш, ну там якось цю десяточку, мабуть, що жалко віддавати. Але від того смішного гонорару, я не знаю, в дві тисячі пожаліти, пожаліти цих 200, 300, 400. Ну це така мілоч, така тупня. Ну, коротше, стидоба. Але урок. Але урок. Але урок і розуміння того, що ти ніколи не станеш великим артистом, якщо будеш такою міличною людиною. Розумієш? Да, да, да. Я в це вірю абсолютно. На початку моєї кар'єри, коли в мене ще не було великої світи, костюмера, ну, там, як зараз, це, як зараз, <світ> в мене був тільки Тьома. Тьома мене і збирав, і продавав, і взував, і всім займався. А пісні хто писав. Пісні люди писали різні, дуже талановиті. Так, і ось у нас був якийсь концерт, по-моєму, Дніпро, місто, чи, може, чи, може, навіть і Донецьк. Щось там на, на, на сході нашої країни. Це був, я не знаю, який рік. ну, Може, 2012, може, тринадцятий, угу. ще до війни на сході. Ми приїжджаємо, в мене корпоратив. Е ми збираємося, все. Я, значить, він витягає мій костюм, і я бачу, що в нього таке лице, наче він, ну, вибачте, всрався в штани. Кажу, що? Каже, ти мене вб'єш. Кажу, каже, що? Він каже: я забув твою спідницю. А тобі на сцену ось виходить. А мені на сцену вже виходити. я розумію, що в мене. Таке, така сукня в мене була, під яку вдівалася спідниця. Вона так була отак от от вона от була відкрита, а тут вдівалася така спідниця із фатіном, ага. і, і от, от цієї спідниці немає. Ну, Трусики зверху. Це я потім зрозуміла, що це класно, і почала так виступати, щоб не брати з собою спідницю. Але в той момент я ще, ще не, не дуже гарно заробляла, тому трусів у стразах у мене ще не було. Я думаю, боже, а що робити? А що робити? І вже там кричать: нам, давайте, давайте, вже час виходити. І я стою в цьому платі, тако, тут такі труси, ще якісь там застірані у мене. знаєш. Що робити? А плаття такого, знаєш, червоного кольору, я такого. Що робити? Що робити, та що придурок? Б'ю його лівчиком. Значить, він каже: що, що, що ти мене б'єш? Я, я, не, я не викакаю зараз тобі якусь спідницю. І тут в мене загораються очі. Я повертаю голову. Висить красива червона штора. Я а -а -а. кажу: знімай! В гримерці? В гримерці! Це не гримерка, це в ресторані зал, в якому ми перевдягаємося. І в них така висить тяжола, здоровенна штора, червона. Бахта? Я кажу: ні-ні, ні слава Богу, якогось такого Що? Ну, Такий… — щось, ні, такі, щось якась, сатін, е, дублірін, якийсь Якийсь целофатін. І ось вона висить, я кажу: знімай! Вони значить, на стола поставили стульчика Артем зі своєю вагою туди заліз, знімає цю штору. Що я роблю? Я тако беру в тако колготки. Я запихаю цю штору в труси і в колготки, роблю собі тут якусь таку кубло. штуку, кубло і нахожу працювати. Нормально я так собі відпрацювала, ніхто нічого не поняв. Слава Богу, вона не випала в мене з трусів та штора. Але в мене був випадок, коли я працювала у шторі. Зі, ні, не у шторі, зі шторою в трусах. Зі шторою в трусах. Ахіє, а зараз що б ти зробила зараз, якби от була така ситуація? Те саме, тому що немає. Якщо немає виходу, а чекай в Мюнхені. Ми коли в нас був з тобою концерт. Так, в мене не прийшли костюми. Не Прийшли багаж. Твій Ні, не прийшов. Загубився. Багаж, загубився. Чим я виступала? Ти я, я пам'ятаю, що в твоїх туфлях я виступала. Да, Це і я в резервному, в резервному якомусь якійсь сукні в резервній, в білій. А, якісь пір'я. Пір'я мені Яку ти брала да, для інших випадків якихось? Так. так. І нормально ти. Нормально. Ти тоді так спокійно відреагувала. Немає. Я Ой. тепер, після початку війни, я взагалі на все реагую, спокійно. Так. Не приходить Валіза. Ну, що це в зрівнянні з війною? Так. Немає спідниці, ну що це в зрівнянні з війною? Загубила штани від Louis Vuitton. Господи, за якісь тисячі євро. Ота що це таке? Що штані, з тим, що втрачають люди сьогодні. Тому е, ми дуже переоцінили те, що страпляється з нами в нашому житті. Власне, сьогоднішня програма, вона до того, я от думаю, наскільки ми все переоцінюємо. Ви ж слухаєте нас, теж якось обмірковуєте все це. Пишіть, діліться вашими роздумами, бо дійсно сьогодні все, що нам колись здавалося, трагедією, боже, як так? Боже, який сором сьогодні? Ну ніби в. В тебе прибрали взагалі цю рефлексію на все це, що ми вважали, тим соромом і так, таке інше. І власне тому ми можемо про це так спокійно розказувати. Бо от, історія, яку я зараз хочу розказати, навіть не історія, а приклад. Мені, мабуть, що до війни було б соромно цим поділитися. Бо ну як так? Ну як так? Маша Єфросініна не може бути в дупі, знаєш? Але в 19-му році, коли мені з моєю партнеркою Оксаною, партнеркою по бізнесу, прийшла ідея, взагалі то їй прийшла ідея а, зробити бренд Маші Фросиніною. Оксана дуже багато подорожує. Вона така бізнес-вумен, комерційно орієнтована, багато працювала в Америці, багато знає різних кейсів. І вона мені каже: слухай: от весь світ, якщо людина популярна, якщо в людини є своя аудиторія, народна любов, вона ну робить якийсь свій бізнес імені свого бренду. Ну, тобто, це нормально. От дивися, ну скільки от там, 40 років тобі? от ти скільки mm -hmm. будеш заробляти е, весіллями, ювілеями та. Днями народження і корпоративами треба вже Маша трохи думати. Бо якась там Кайлі Дженнер, розумієш свої 23 роки робить ті близки для губ, вони в неї за 43 хвилини по всьому світу продаються. За 43 хвилини людина робить мільярд. Ти не Кайлі Дженнер, мільярд теж не заробиш, але мати свій так званий такий свічної заводік. Будь-якій зірці це нормально. Ти ж не все життя будеш оце. Доброго вечора, пане Василю Петровичу. Бажаю вам щастя, здоров'я! Ваші 60 зрілих ручків! Для вас співає Оля Полякова, а а тільки тільки що шейку бедра замінила, і вже знову в трусах зі стразиками і шторою в шторм І Та -та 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 -та. Якось так мене Оксана вмовляє. Ми вкладаємо. Достатньо, достатньо такі відчутні для мене гроші. О, я опять говорю про ту шейку бідра. Господи, боже, ми не слухай мене. Божечка, будь ласка, в мене будуть ноги свої до І є вони в тебе. і є свої до ста моїх років. Все добре. Поїх. Так каже, я, ми склали достатньо відчутні гроші, довго думали, що це за бізнес має бути. Різні в нас були думки, що це має бути якась там антистрес-програма, якісь фітопрепарати. що ну, Ми завжди орієнтовані на жінок. І ось ми доходимо, що нам обом відгукується домашній одяг. Ну тобто, жінка в нас. Звикла ходити в затертому халаті, розумієш, але купляти джинси Луї тон на вихід, або там єдині джинси вона береже і що для чужих вона виходить в світ, щоб бути красивою, а вдома, де її рідні люди, де її діти, де її чоловік, який її повинен хотіти, вона ходить як зашмаркана шмаркля. І от ми рішили це змінювати. Нам здалося, що це і дуже соціальне підґрунтя, дуже класне, і що немає в такого класного в нас домашнього одягу. І ми виробляємо оці піжами меш, ми виробляємо ці халатики меш, воно все такої класної якості, все в Італії, випестуємо кожну стрічечку. І от день продажів. І я думаю, зараз, ну як не Кайлі Дженнер, мабуть, за 43 хвилини не продасться, але ось за добу. Розкуплять все. Бо ми зробили невелику партію. Ну, правда, багато вклали в обладнання, в людей, в, пом в приміщення. Всі, хто запускав бізнес, розуміють, що це ну десятки тисяч євро, чесно, зароблені на ювілеях, розумієте? І я така Кхе -кхе", аж голос втратила. І я така: добре, анонсую, тут анонсую, по пресі розіслали, зробили ну, всі необхідні кроки. Да, всі всім, подруга, всім подругам відправила пакуночки, всі підтримали, всі... і я, там, типу, через добу кажу: ну, дівчата, боже, багато нарікань на те, що в нас не вистачає одягу на замовлення. А мені кажуть. Маша, ми продали всього 19 речей. За добу? Це ще нормально? Я як бі... Оля, у мене як бі... тоді. Я бізнесмен теж знаю, що до мільйони... продала. У мене півтори мільйони підписників. Вся преса підтримала, в тебе було там 2 мільйони. В Леськи Нікітюк вже три. Катя Усадча під 2. Всі зробили мені цей фейвор. Чесно, 19 речей. Я себе такою лузершою не відчувала, навіть коли мої величезні проєкти провалювалися. Але ж проєкти, розумієш, то за ним стоїть канал, продюсерська група, там продюсер прийняв не те рішення, це його провина, відповідальність на всіх. А тут бренд мого імені 19 речей. І моя партнерка, ну 19 всього продалі. І там директорка бренду на небагато, небагато. І я мені соромно перед ними типу, що мовчите? Хочете сказати, що я лузерша, що моє ім'я нічого не вартує, не коштує. Як мені було погано, я вважала, що це помилка Було робити цей бренд, що це чистий факап. Ну ну куди ти лізеш? Ну, веди своє шоу, На... в тебе ти ніяка бізнес-вумен, в тебе немає бізнес-плану. Всі люди прораховують десь вчаться, таке інше. І чесно кажучи, в мене повірила тоді моя команда, і не повилися на те, щоб я там все закриваємо бренд, я не буду так більше позоритися. Господи, це і потім ми набрали обертів. І до речі, я можу сказати, що потім був рекорд продажів, і ми дійсно за кілька годин продали все. І ти не повіриш? Це були перші дні ковіду. Люди закрилися вдома, і в нас вигрібли все. Це люди налаштувалися на те, що вони будуть тепер проводити вдома час. Пам'ятаєш, з ковіду ж почалося дистанційна робота, дистанційні усі справи. Все змінив ковід, і тоді в нас були спустошені наші склади. Але е, все відбувається тоді, коли ти не очікуєш і робиш роботу над помилками. Тому ще раз, робіть. Е, Помилки відчувайте себе лузерами, відчувайте себе на дні. Бо коли ти досягаєш дна, тобі легше потім вискокувати. Від Отака шохбутися. була дивна історія. Так. Мій улюблений бренд меж і досі живе. Навіть зараз під час війни ми зберігаємо робочі місця. Нам дуже важко шити, тому що на багатьох наших складах зараз. Інші склади, і в нас немає доступу до багатьох наших аксесуарів, тканин, речей. Бо вони всі по всій Україні були розкидані. Але ми намагаємося щось шити. От зараз темрява настала в Києві. Наша дизайнерка винайшла такий спосіб, щоб на наші традиційні костюми теплі робити неонові надписи. Щоб вони в темряві світилися. Ну тобто, ми прилаштовуємося навіть до цих часів. Прикинь, мені здавалося, що створення бренду це факап. На сьогоднішній день це там кілька десятків робочих місць і красивий одяг. Заробляю я на цьому? Ні, факап не знаю. А може в майбутньому, коли виживемо, я зрозумію, що це бізнес мого життя. Ось така історія. А в тебе є якийсь бізнес? Ти пробувала себе? В чому? В мене що є косметика. Стосу... Точно, я теж її поставила собі. Косметика б'юті. Полякова б'юті. Зараз така тема, що ми ще перед війною замовили цю косметику. Ми ж її виготовляємо в Італії. Угу. І вона прийшла. І як її зараз продавати? Кому ну, да. потрібна косметика, а ти зараз? знаєш зараз, що попит взагалі навіть на мейкаперів повністю зник? Люди зник. не фор жінки не фарбуються, не так але в це вже вкладені гроші, вона вже є, і її якось треба продавати і де і як. А угу. вона просто лежить, але ж вона може і срок годності, може просто ти можеш просто все втратити. Да? Так? І що ти з цього приводу думаєш? Буду зараз, буду зараз щось робити, але я навіть не розумію, як я буду її рекламувати у ці, часи, у ці важкі часи. Тому дівчата, в мене дуже крута косметика, дуже гарного е, е, гатунку і якості. І якщо е, е, ви хочете підтримати е, Олю Полякову. І велику команду людей, яка доклала зусиль до цієї косметики, замовляйте її прямо зараз. Ти цю лінк до добре зробиш. Дякую, підтримали. підтримали горі бізнесменші Підтримали одна одну, друзі. Що хочемо? Хочемо читати ваші історії, ваші факапи, ваші помилки, ваше оце, коли зуби зводять. А не хочу згадувати в коментарях. Це е, Обов'язково писати це. нам, ми хочемо читати І інші ж читають, і інші вчаться. Бо ми ще те покоління жінок, власне, яке ви, В є сором. Яке виховувалося в тому, що якщо ти допускаєш помилки, припускаєшся помилки, ти не нормальна людина, не ідеальна людина. Нас виховували тим, що ви повинні бути правильними, вихованими дівчатками, ідеальними, що я вважаю, дуже сильно е, руйнує життя та психіку. Тому давайте побільше нам факапів. Але, будь ласка, є речі, яким можна запобігти, і можна, і треба запобігати певних помилок. Які потім можуть мати погані наслідки? Я про те, коли жінка не може, наприклад, захистити себе від фізичного насильства. Тому прямо зараз я дуже хочу, щоб ви прийшли за посиланням. Під цим відео, щоб ви побачили, по-перше, ще посилання на збір коштів на проєкт, який започаткував мій фонд. Фонд Маша, цей проект називається Смілива. Ми збираємо гроші для того, щоб якомога більше дівчаток. Підлітків навчити самозахисту, самообороні. Сьогодні це важливо, як ніколи. Дівчата не захищені, дівчата дуже у сильній зоні ризику, тому що війна. І тому що сьогодні е, мало кому є справа до того, що відбувається у дворах, в районах, на вулицях. Зараз, зараз усюди темрява Україна потерпає від енергетичної катастрофи, здійсненої окупантом. Тому дівчата повинні відчувати себе більш надійно захищеними, і, на жаль, у більшості випадків вони можуть розраховувати лише на себе. Нас Проєкт «Смілива» вкрай важливий. Будь ласка, розповсюджуйте цей лінк, донатьте гроші. У нас є програма, розроблена спеціалістами, щоб дівчатка могли. Навчитися, а також отримувати психологічну підтримку, яка сьогодні всім дуже важлива. Ми сподіваємося, що під час цього проєкту вам хотілося а, бути з нами, бути нашими друзями. А друзі завжди підтримують та донатять. Зробіть це, будь ласка. І дивіться всі наші інші випуски, тому що про перегляди це теж ваша підтримка. Перегляди це теж наша можливість розвивати цей канал, розвивати наше шоу, робити його яскравішим, крутішим і вірити, і давати нам і вам віру в те, що ми обов'язково вигребемо, вистоїмо. Ми завжди будемо дорослими дівчатками. А після війни ще з яким досвідом мала крут. Тезним досвідом. Ти бачила, я тобі давала, дала виговоритися, взагалі слово не вставила. Бачите, що таке досвід? Бачите, що таке досвід. Третій сезон дорослих дівчаток пішов, вона замовкла нарешті наприкінці. До побачення. А ти ні. Люблю тебе, Ольчик. А я тебе. Ха -ха. Дорослі дівчатка! У!